Нікополь – місто, яке знаходиться в кількох кілометрах від тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, по кілька разів на добу потерпає від ворожих обстрілів. Щоденно росіяни хаотично гатять з артилерії по мирному населенню. Втім, життя в місті не зупиняється. Комунальники одразу ліквідовують наслідки влучання снарядів, відновлюють пошкоджені російським залізячим газопроводи та електромережі. Про життя під обстрілами – далі в сюжеті. Під постійними обстрілами і вдень, і вночі живуть люди в Нікополі. Тут сигнали тривоги часом лунають по 10 годин на добу. Градами ворог цинічно б'є по мирному населенню. У всіх дверях. Куди прилетіло? Ванна дірка. Воду перебили, чоловік поліз у колодязь, а я трубу газу держала рукою. Після кожного ворожого обстрілу без електрики залишаються сотні, а інколи тисячі родин. Найскладніший напрямок для енергетиків регіону сьогодні саме Нікопольський. Зазвичай лінії ремонтують протягом доби після обстрілів і лише після дозволу рятувальників. Ми з ними узгоджуємо дату проведення їхніх локалізаційних робіт і приїжджаємо, коли вже на територію можна безпечно зайти та відновити електропостачання. Самі масові пошкодження в мережах – це обриви дротів. Рідше бувають випадки, коли снарядами пошкоджується наша опора чи електрообладнання підстанцій. Гатять росіяни вже не тільки по прибережній території, а й по центру Нікополя. Уламки снарядів розривають і газопроводи, які ведуть до будинків та квартир. Зараз оце останній час, да. А так як перебивають, вони ж гепають кожної ночі. Кожної ночі. Як не тут, так там. Перебивається комунікація, світло, проводи перебиваються, зв'язок перебивається. Газ, вода. Зараз у мене є газ, я, будь ласка, ну як людям не дати прогодувати? Під обстрілами комунальні служби та спецбригади працюють цілодобово в посиленому режимі. Часом через масштаби пошкоджень доводиться залучати додаткові сили. В першу чергу при необхідності необхідно перекрити засувку на свій будинок приватний, або якщо це квартира на квартиру, або якщо відчувається запах газу в багатоповерховому будинку на площадки, тоді засувку на будинок. І вже тоді чекати аварійну службу, яка приїде і усуне проблеми. З самого початку війни ми поповнили свій аварійний запас, тобто на всі діаметри газопроводів у нас є аварійний запас. Під ворожим вогнем Нікополь вже другий місяць поспіль. За цей час з міста виїхала чверть населення. Тут ще не підраховували збитки від російських обстрілів. Втім, уже зрозуміло – рахунок на мільярди гривень. Це місто. В місті десь труба, десь провод, десь стовп, і воно, коли це все розривається, летить осколки, це все дійсно є пошкодження. Тому після кожного обстрілу ми займаємося ліквідацією. В нас є комунальні підприємства, які вивозять сміття, глиби, там, цеглу, покрівлю, допомагаємо вичищати, вивозити. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».